Чем меньше женщину мы любим, тем больше нравимся мы ей. Посмотри, на каком, в каком настроении Стрыкало играет. Вот женщины его любят за это. Ну да, да. Мы с Полиной помітили, між іншим, хоч ми не дві жінки, а представляємо різні табори, ми все одно помітили, що багато стрибати на сцені не означає сильно качати. От Стрыкало на абсолютно відморозі. Вообще на расслабоне. Да, да, знаешь, такой надо пример взять Филиппу Киркорову, чтобы наконец его вещи начали продаваться. Да, у Филиппа Киркорова, напевно, не складухи із творчістю останнім часом. І він спочатку вирішив продавати свій секонд-хенд, а потім пішов ще далі. Да. Філя забирає речі у своїх близнюків і у своїх двійнят і виставляє їх на аукціон на продаж. Поки що особливо речі ці не купують. Ну, може бути, не так багато любителів плащей зі стразами і там пеленок-розпашонок. Поки, к сожалению, нужно пару советов дати Филиппу Киркорову, як все-таки продавати. Маркетологи і менеджери, об'єднайтесь і пишіть на страницю Филиппа, як наладити продажі. Потім, Поліна, Филипп знайде тебе на твоїй сторінці. Каже, спасибо, Поліна, за наводочку, я тобі відповім. Я тебе... І почнеться, як у Тімоті з Філіппом, краще не починати. Ладно. Насправді є такі артисти, які взагалі не продають і нічого, і не продаються, і взагалі максимально чесні. І як той персонаж із нашої Раші, голий, босий міліціонер, чесні від верху до низу. Безплатно, даром дарю своє творчество вам. Гурт Sky абсолютно чесно зізнався, що зараз не в найкращому фінансовому становищі. Вони нікого не підтримують, ні за які гроші нікому не будуть під, як це називається, підкручувати, да. Їх краще залишиться босі, але зі своєю громадянською гордо позицією. Що і вам радимо, між іншим. Давайте подивимося, як гордо говорить Олекса Бочу. Sky презентував четвертий альбом «Край неба» і на честь цього відіграв концерт у Києві. Незважаючи на те, що кращі часи музикантів, схоже, уже позаду, послухати їх зібралось чимало фанів. Хтось підтримав ініціативу гурту і прийшов у вишиванках. Хтось влаштував на концерті побачення, адже цілуватися, коли на фоні Собчук співає «Тебе це може вбити» – мрія кожної другої дівчини. Олег Собчук розповів нам, що наразі гурт не окупає себе. Але, тим не менше, зраджувати своїм принципам і брати участь у політичних кампаніях музиканти не збираються. Ні, ми прийняли рішення абсолютно відмовитися від будь-яких політичних кампаній. І абсолютно відмовились від політики, тому що вважаємо це нижче нашої гідності. Зараз, чесно вам признаю, зараз ми в мінусі. Але ми щасливі, тому що ми зробили те, що ми хотіли. Ми видали класний альбом. А поп-конвейера не відпускало одне питання. Чи не підуть хлопці світом разом зі своїм власним альбомом і високими принципами? Адже Sky злив усі треки з нової платівки в інтернет. Тож ми поцікавились у найпалкіших прихильників Sky, чи збираються хоч вони купувати новий альбом, аби рятувати гурт. Скоріше все скачувати в інтернеті. Це дуже провокаційне питання. Ми їх підтримуємо, прийшовши на концерт саме. Ми готові підтримувати їх, платити більше, але вони не мають зникнути. Це одна з найкращих груп в Україні. Я б, наприклад, не купував. Як краще було, якби він ставив свої координати на сайті, кошельок. Тоді кожна людина могла скинути, скільки могла. Мені здається, це було б найкраще. Директор гурту Богдан Уцеха розповів нам, що випуск платівки вже давно не є прибутковою справою. Це радше питання самоствердження. А оскільки ні на виборах, ні на власній платівці Sky заробляти не збирається, залишаються лише концерти та корпоративи. Статусна така вже річ, котру ти мусиш зробити як артист, засвідчити взяття такої висоти, як новий альбом. Ну, на весіллі гурт Sky не грає, відразу вам скажу. Точну цифру не буду казати, але це розмір десь біля десятки тисяч УЄ. Корпоратив, зараз їх дуже мало, менше, ніж рік тому. Більше, чесно кажучи, ми розраховуємо на квиткові концерти і на слухача.